В чистім полі бродить ніч біля тополі, ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить. Отак він виглядає. Справа в тому, що тут контакт, оцей болт, ізолятор покришився. Туди всередину був заліз гравер, він постійно крутив на масу. Я вже гравер витягнув, але проблема в тому, що з корпусом він не зв'язаний, з мінусом. Його, певно, прийдеться розбирати і на того болта підпаюватися, я так думаю. О, попав мені в руки похожий ізолятор. Цілий. Тепер треба думати, як розвальцувати завальцовку. Вдалося мені розвальцувати, було дуже складно. Тут метал не такий, як в показчиках. Тут метал посерйозніший. І що ми бачимо? Ми бачимо, що резинка та ущільнювач на заводі неправильно лягла. Або її вже маслом роз'їло. Так виглядає, як з одної сторони, ось цієї. Ну і тут таке саме, вона була провалилася. І що ми тут маємо, народ? Така форсунка електрична. І маємо катушку. І основна проблема, нам той ізолятор не підійде. Він є суцільний тут, лятий. Я про то не подумав. І можна сказати, розібрав дурно. Надаремне. Тут або на епоксидний клей вирізати кусок і приклеїти, або спиляти повністю. І вже потім ту втулку приклеїти. Навіть не знаю, що зробити, народ, щоб було добре. Ну, катушки згорені не є. Навіть якщо були б тут є доступ, як їх примотати. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Зараз нам треба розмотати катушку доки оцей болт не звільниться. І в чистім полі ще шумлять мої тополі, що садив в минулому житті, що на дива прийнялися, в сум верхівками вп'ялися. Може, ті тополі вже не ті. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Ну що, народ, чуда не буває. Прийшлося розмотати всю катушку. Так, припаяв. І зараз буду мотати. Добре, мотаємо. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Ніч незримими очима, тінь розвіє за плечима,
тіло відболіло, не живе. Не жалкую, не шкодую, почуттів своїх не чую. В чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній країні. Ну що, народ, получилося. Ще тільки лишиться знайти бачок. То я думаю, теж буде великою проблемою. Зараз, народ, попробуємо, що я перемотав. Чуєте, як щолкає? Має бути чути. То відкриває подачу соляри. Ну що ж, давайте провіримо. Пішло. Не жалкую, не шкодую, почуттів своїх не чую. В чистім полі сонечко встає. Не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній країні. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає. Не чекайте, мої діти, ви мої останні квіти, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі сонечко встає. Я тут просто поляв зверху солярою, щоб ви бачили дим. Я не буду пускати трубкою, так як боюся в гаражі. Не маю ні бачка, ні трубки. Просто щоб показати дим, що спіраль нагрівається. Можливо, навіть побачите, що вона червона. Можете мені повірити, що вона червона. Тут є підігрів. Далі є пуск. Я так розумію, на пуск ми минаємо резистор. Ми минаємо додатковий опір. Тобто перше положення стільки. Друге додалося. Значить, ми минули додатковий опір. Також, народ, є питання. Може, навіть знає пан Юрій. Це добрий електрик, який мені допомагав в деяких питаннях. Та спіраль не нагрівається, верніше не червоніє. Зараз вона зимна. Коли я тримаю включено,
Вона тепла. Вона тепла і настільки, що можна палець попекти. Але вона не червона. Як тільки ми пускаємо ручку, ключ, вона за 2 секунди стає холодна. Чи її тут замало, чи то зовсім не вона, чи то просто перемичка. Чогось я не можу розігріти контрольної спіралі. Що це може бути, я без поняття. Але все працює. То саме головне, народ. Тепер лишається питання за бачком. У мене його нема. Якщо у когось є інформація, де його можна купити, дістати, пишіть, народ. Я такого ще навіть не бачив ніколи. Буду дуже радий. Так як бачок мені потрібний. Добре, дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте палець вверх. Підписуємося на мій канал і коментуємо. Коментуємо, народ, бо тут є стимул знімати нові відео. Добре, всім удачі!